Серед мукачівців продовжують лунати скарги на бездіяльність комунальників, а саме через розчистку снігу. Якщо центральні вулиці більш-менш прибрані, то цього не скажеш про околиці міста або внутрішньоквартальні проїзди. За словами місцевих, техніку там не бачили. Один раз. Це до Нового року. До Нового року один раз. І то три тижні назад. Андрій Вікторович обіцяв, що щось там куди порядочку зробить, якісь заасфальтують або нічого того. Обіцянки, це вже два роки обіцянки йдуть. Не знаю, коли воно вирішиться це питання. Люди задаються питанням, чому комунальники до снігопадів виявилися не готовими. А вулиці міста у соціальних мережах вже жартома називають льодовим палацом та ковзанкою. Все є, все працює. Причому безкоштовно, даром. За ідею дякуємо комунальним службам. Респект. Мукачівські комунальники більше нагадують диверсантів. У перші два дні, коли падав сніг, його ніхто не чистив. Чекали, що сніг сам розтане. І дійсно розтанув. Частково. Потім прийшли морози до мінус 10, перетворивши дороги і тротуари у льодові катки. Потім повторно випав сніг. І що зробили комунальники? Правильно, розчистили катки. Катайтеся, люди, на здоров'я. Так почистили на Закарпатській. Трактор проїхав один раз і все. За що вам платили? Нагадаємо, що згідно інформації на сайті Прозоро, де оприлюднюються всі державні закупівлі, є інформація стосовно закупівлі послуг з прибирання снігу на 9 мільйонів 200 тисяч гривень. Але наразі торги відмінені. У 2019 році на послуги з прибирання та підмітання вулиць з міського бюджету, тобто коштів платників податків, планують витратити 18 мільйонів 71 тисячу гривень. Після того, як кошти виділені, фактично депутати вже не дуже мають доступу до їх використання і їх призначення. Тому дійсно викликає подив, тому що грошей виділяється багато, бюджет у нас величезний. А як ми всі бачимо, вулиці міста в якому стані, я не хочу давати оцінку, і думаю, що кожен водій, кожен житель, мешканець і гость міста сам бачить, в якому стані вони перебувають, і сам зможе дати кожен свою об'єктивну оцінку. Просто сказати, що дійсно кошти передбачені в бюджеті, коштів достатньо, навіть більше, ніж достатньо. По функціонуванню і виконанню цих повноважень і обов'язків комунальників, треба звертати саме до комунальників, тому що з депутатської сторони все чітко, гроші передбачені, гроші завжди виділяємо. Якщо навіть виникають якісь потреби у дофінансуванні, ми завжди йдемо на зустріч, завжди виділяємо додаткові кошти. У містах, зокрема і в Мукачеві, є прийняті владою правила благоустрою, де, зокрема, йдеться і про очищення міста від снігу. Чи дотримуються їх, питання відкрите. Влада, якщо би розуміла, що використання коштів, які надходять від наших мешканців міста Мукачево, які працюють в місті Мукачево, тобто через їх податки, то я думаю, що тендер давно вже би відбувся і прибирання би було більш активне. Практично вулиці не прибираються. Якщо брати по великому рахунку, то можна одно відмітити, це посипання солью, а прилеглі території, які знаходяться по вулицям, практично не вбираються. Іван Білащинець підсумовує, цікаво, як будуть забезпечувати належне утримання прилеглих населених пунктів, які збираються об'єднати в об'єднану громаду із Мукачевом, якщо в місті така ситуація. А про те, наскільки якісно прибиратимуть вулиці міста протягом року, на майже 19 мільйонів гривень будемо слідкувати.